Одесі стартував шостий масштабний проект «Рейтинг 100 успішних жінок Одеського регіону». У лютому жителі області починають голосувати. Церемонія нагородження буде приурочена до 8 березня. Вже шостий рік поспіль організаторами заходу є інформаційне агентство «Одеса Медіа» та благодійний фонд «Журналісти за демократію». Організатори в один голос кажуть, що це не змагання найгарніших та найбагатших. Їм важлива особистість. Я вижу... скрупулезно изучил в списке этого года колоссальную разницу между нашим первым рейтингом и сегодняшним. Разница в чем? В сути. Вы знаете, меньше богатых и красивых, больше тех, кто имеет активную жизненную позицию, кто достоин, добился каких-то результатов в своей профессиональной деятельности, кто востребован в обществе. Серед учасниць є журналістки, науковці, блогери, медики, політики, чиновниці та громадські діячі. Всі вони будуть представлені в 11 категоріях. Вирішувати, хто найбільш успішна, будуть одесити під час онлайн-голосування та компетентне журі. Ми так привикли до того, що кожен весенній рейтинг проводиться вже багато років, що всього лише шостий раз. Ви знаєте, я буду голосувати за личностей, за женщин, которые делают жизнь нашего города и нашей страны лучше, которые яркие, которые видные, которые успешные. И я хочу сказать, что мое участие в экспертном совете для меня это не просто рейтинг, это свежее дыхание весны, это рейтинг, который несет в себе надежду, красоту, любовь. Это красивое мероприятие, в конце концов, но и это востребованное, социально востребованное мероприятие, потому что сегодня большое внимание к этому рейтингу. Сегодня это возможность дать оценку своей работы, оценить работу коллеги, поменяться опытом. И в конце концов, когда проходит мероприятие награждения, это возможность пообщаться. Цього року церемонія нагородження відбудеться 11 березня. Цей захід завжди привертає до себе особливу увагу, адже всі хочуть знати, хто вони – героїні нашого часу. Рейтинг 100 успішних жінок дає можливість відзначити вже добре відомих у своїй сфері діяльності професіоналів та відкриває нові імена. Директор Одеської філармонії вже неодноразово ставала переможницею у номінації «Культура та мистецтво». І зазначає, що для людей мистецтва визнання дорожче за гроші. Сегодня участвовать в этом рейтинге, а особенно когда еще, ну как бы не то, что выигрываешь его, а являешься как бы лауреатом этого рейтинга, это большая честь, но и большая ответственность. Поверьте мне, гораздо большее значение для людей творческих имеет признание и внимание к ним. И вот они, приходили люди, говорили, мы будем работать на улице без денег, только, пожалуйста, дайте нам возможность работать. То есть это их жизнь, это наша жизнь. И вот этот сегодняшнее вот, это мероприятие, которое уже шестой раз проходит, и оно, безусловно, дает такой импульс, знаете, такой, ну, очень яркий импульс для того, чтобы наши артисты понимали и знали, что их ценят, их уважают, их любят. Експерти та організатори зауважують, що кількість успішних жінок, які варті уваги, більша, ніж запропоновані у початкових списках. Тому одесити можуть запропонувати своїх кандидатів. А ось проголосувати можна на сайті інформаційного агентства «Одеса Медіа».